78-й день в Канаді, 30.08.23. І сьогодні в мене середа. Середина тижня. Сьогодні ми закінчуємо малювати, підготовлювати житло для наступної оренди. Ще залишилось у нас, по-моєму, на завтра 4 чи 5 квартир. І ми повинні це зробити. Але що, по порядку. Зранку я встав, зробив собі кави, забрав сніданок. Сніданок вже наготувався, гарно в коробочки вчора поскладав. І потопав на роботу. Встав я в 7.30, якщо нічого тут не їсти, не пити, то часу вистачає зібратись спокійно, без проблем. І на роботі собі попити кави. Так і буду робити. На роботі що? Обійшли технічні приміщення, позакривали замовлення, пішли помалювали дещо. День прийшов швидко. Швидко, файно. Сьогодні румба не рвався сильно до роботи, дозволив мені малювати. Я акуратно помалював. Вчора був прикол, забув сказати. Пральні машини. В основному пральні машини забивається внизу фільтр. Ну і ми маємо його чистити, бо там всередині вода, щоб люди не затопили квартиру, там пралка заблокована, ще щось. І ну, вже не перший раз я замічаю, він починає оце відкривати, в нас пилососи, які втягують воду. Ми відкриваємо, зразу втягуємо воду пилососом. І він відкрив, вода тече, він бачить, що вода чуть-чуть тече збоку, вода збоку, він починає пилососити збоку, але звідси далі вода тече. І головне, вчора стояв цей мешканець там, і він то не бачив, він стояв за поворотом, дивився на мене. Ну я не можу йому нічого сказати, що перше витягне звідти воду, бо закрий. Він пробив пробку, вода пішла, ой, катастрофа, але нічого страшного, все повитирали, почистили. І то другий раз вже таке. Я дивлюсь, ну вода тече звідси, а він пилососить тут. Потім гоп назад лопати, а там вже мокро, вау. Так. Закінчили ми нарешті ту квартиру, закінчили ми вже все, видалили зі списку, кожен день ходити, то стіни ремонтувати, то ще шпаклювати, там багато-багато було роботи, і вже от цей хлопець виїхав. Так що так. А, сьогодні наша фірма Sidex побудувала новий будинок, нову будівлю, не знаю, десь на поверхів 30. Хмарочос такий, до 40 не дотягує, наші вищі. А може десь близько, так. І вони, будівельники, вже добудували, там тепер тільки зовні, всередині, технічні такі от параметри. То... І зробили свято. Ми з Румбою сіли в вен, загрузили вен речами, там всякими подарунками, кепками, кріслами, завезли їм під той будинок. Вони робили барбекю. Там інша фірма привезла великі барбекюшниці, замовили сосиски, хліб. І ми теж могли приїхати до них на 12 годину на цей паті. Але я собі наготував їсти, я не хотів йти туди. То, по-перше, перший поверх, і там відкрито. Сьогодні погодка така вітряна. Таке. І потім ми це все забрали, там ще були торти. Торти ми завезли в офіс. В офісі вони там теж поїли і передали ще нам половину торта, так що ми... Тортик ще поїли. Дуже смачний торт. Просто шикарний такий. Шоколадний, густий, крем всередині. Дуже класний. Засмакував, хоч я дуже солодкого так і не їм. Отаке от. І все, день сьогодні у нас пролетів легко. Була робота, були ми там... Стандартна робота, нічого цікавого. Після роботи я прийшов, зараз прийняв душ. Прийняв душу, тут хочу прибрати, сьогодні хочу повечеряти і дивитись кіно. Цей стіл я розверну ось так і буду дивитись ту сторону, там в мене буде кіно на весь екран. Зроблю фотографію, якщо не забуду, обов'язково. Та, зроблю. Який в мене кінотеатр тут. І скину в Телеграм. Ось так. Смачної кави.